У народі кажуть, українець співає цілий рік і цілий вік. І наш конкурс є тому підтвердженням. Бо обласний етап Всеукраїнського фестивалю дитячої та юнацької творчості «Чисті роси», «Співограй» представляють колективи, які є переможцями міських та обласних етапів. У конкурсі братиме участь 48 колективів із 18 районів і міст нашої області. Конкурсна програма обласного етапу проходить за двома рівнями виконавської майстерності – вищим і основним – та трьома віковими групами – молодша – діти від 7 до 10 років, середня – діти від 10 до 14 років і старша вікова група – це учнівська молодь від 14 до 18 років. Всі ми переконуємось, що конкурс має бути серйозним. Тому нам необхідно оголосити компетентне та вельми шановане журі. Голова журі – Фаломієва Наталія Аркадіївна, кандидат педагогічних наук, доктор філософії, доцент кафедри хорового диригування, вокалу та методики музичного навчання, керівник Народного театру студії «Екстрім» Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. Кандидат педагогічних наук, художній керівник культурно-мистецького центру Сумського державного університету, керівник Народної вокальної студії. Руденко Олександр Федорович, викладач відділення народно-пісенної творчості комунального закладу Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Бортнянського. Ні для кого не таємниця, щоб пісня вразила, треба відчути її усім серцем, усією душею. Порив душі, свої почуття, енергетику неодмінно відчують і глядачі. Кружляй же завжди пісня на орбіті, бриди й мужай в різноголосці нот. Про рідний край і нашу пісню в світі не забувай, співучий мій народ. Бо без пісні не буває сонця, бо без пісні не буває цвіту. Хто забуде материнську мову, той сліпим блукатиме по світу. Як і вже здогадались, саме зараз розпочинається конкурсна програма. А говорячи побажаннями самих конкурсантів, нехай із року в рік все більше і більше маленьких талановитих зірочок запалює цей конкурс на небосхилі української пісні. Якщо важко – борись, якщо сумно – посміхнись, подолай всі перешкоди, з піснею в життя крокуй. А першими на цю сцену ми запрошуємо дитячі вокальні колективи основного рівня виконавської майстерності. Зустрічайте оплесками вокальний колектив «Квітоніка» з піснею «Сонячний віночок» Сумської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6.